Господь з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава Тобі, Господи. Того часу прийшов в околиці Кесарії Филипової, Ісус звернувся до своїх учнів. «А за кого люди вважають Сина Людського?» Вони відповіли: «Одні за Йоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків». Каже їм Ісус: «А ви мене за кого вважаєте?» У відповідь Симон Петро промовив: «Ти є Христос, Син Бога Живого». А Ісус відповів йому і сказав: «Блажений ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую мою церкву, а брами аду не переможуть її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах». Тоді наказав учням нікому не казати, що він Христос. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Коли людина збирається до тої чи іншої держави, а навіть до того чи іншого міста, вона знає, що це місце чимось відрізняється від інших. Людина знає у тій чи іншій державі, що варто спробувати, тобто які харчі тут є такими національними. Знає, біля якого стовба треба зробити селфі обов'язково, без цього не може бути візит до якоїсь місцевості. Або інші якісь речі, які, власне, пов'язані конкретно з тим місцем. Сьогодні, роздумуючи над словом Євангелія, я хотів би не стільки зосередитися на темі того, що Ісус передав авторитет, великий авторитет Петру. Про це говорилося, напевно, не одноразово. Говорити, може, не цілий час, наприкінці ми до цього повернемося, говорити про визнання Ісуса своїм Господом, Спасителем, про визнання Його Богом у своєму житті. Я би хотів більше зосередитися сьогодні на тому місці, де це все відбувається. Для того, щоб сьогодні сказати ці слова, для того, щоб Петру передати ключі для влади, для того, щоб Петру сказати про те, що він буде главою церкви, а після нього і його наступники, Ісус забирає своїх учнів досить далеко. Якщо Галилея, у якій дуже часто проповідували апостоли Ісус, потім апостоли, Галілея, про яку вірні євреї часом крутили носом і говорили, що вона вже така трошки язичницька, то сьогодні Ісус забирає своїх учнів майже 200 кілометрів від Єрусалиму для того, щоб привести їх до Кесарії Филипової, щоб там, власне, сказати знаменні слова, які записані в Євангелії від Матея і над якими сьогодні ми роздумуємо. Місто Кесарія Филипова знаходиться, звичайно, вже на території язичницькій, на території, де традиції ізраїльські, вони не шануються, а навпаки, шануються релігія бога Ваала або інших, власне, богів. До них ми сьогодні ще вернемося. Ісус приходить до міста, яке є дуже, має такий характер політичний, бо якщо це Кесарія, тобто побудована є четверовласником Филипом, побудована для, власне, на
прославу кесаря Октавіана Августа, тобто така, можна сказати, данина політична, щоб піднести, власне, кесаря. І, власне, цей самий, власне, Филип, який будує її, додає оцю назву Кесарія Филипова. Перша кесарія, ми знаємо, є розташована на березі Середземного моря, а ця, якби, друга, але, знову ж таки, на честь кесаря. Так само цар Ірод Великий так само приклав зусилля, власне, до цього міста, щоб поставити тут величезний храм з білого мармуру. Ми знаємо, що він побудував цей храм, не побудував, перепрошую, але прикрасив храм Єрусалимський, який є присвячений єдиному Богові, то тепер він так само зводить оцей храм, який належить іншому Богові, тепер вже поганському. Місто, до якого приходять, а навіть, говорить Євангелія сьогодні, приходять в околиці Кесарії Филипової, це є околиці, на яких є розташовано 14 великих санктуаріїв, храмів, власне, язичницького Бога. Тобто Ісус входить сьогодні в поганське язичницьке середовище. Середовище, яке у правдивого такого єврея, набожного єврея, може визвати лише таку нудоту, відкидання всього, що може бути сказане на цій території, і що можна буде побачити. Зокрема, це місце є відоме так само з іншої сторони. Ця Кесарія є місцем, де, як кажуть, розпочинає свій біг річка Йордан. Для євреїв Йордан – це дуже визначна така річка, яка є пов'язана з історією народу, навіть з такою історією спасіння цього народу. В цьому самому місті знаходиться величезний храм Бога, якого називали колись Бог Пан, Бога, який більше вселяв, мабуть, в серце людей страх, ніж милість, якесь милосердя. Богу, якому жертвували навіть дітей, і в цьому місці знаходилося біля цього храму, на горі, знаходилася велика така тріщина, впадена в землю, про глибину якої ніхто не знав, і її часом називали воротьми пекла. Це є дуже глибока така впадина. І була така традиція, обряд, коли треба було принести жертву цьому Богові, ну то, власне, там вкидали дитину. Якщо з'явилася кров, ну то Бог не прийняв. Якщо не з'явилася, говоримо про тріщину, про дно якої ніхто не знає, то, значить, Бог жертву прийняв. Якщо хтось, може, знає або не знає, слово «паніка», так, походить, власне, від назви цього Бога – Пан. Тобто вона вносить неспокій в серце, вона вносить такий шок в серце людини, і людина не знає, що далі робити. Паніка. Ісус приводить своїх учнів на це місце. Ісус приводить їх в околиці оцих різних храмів, там, де про єдиного Бога не говорять, і там, де Ісуса не чекали. І він питається цих учнів, за кого люди мене вважають. І вони починають перераховувати різних людей, яких можна було б вставити в одну таку лінію. Це є лінія пророків. Люди вважають Ісуса за пророка. Євреї чудово знали про те, що дух пророцтва, він вигас на пророці Малахії. І після цього, власне, сам пророк Малахія говорив про те, що прийде у своєму часі великий пророк у силі Ілії і говориться «великий і страшний». Оце слово «страшний», воно було в серці євреїв, вони чекали когось, але знову ж таки, страшного не з обличчя, не з поведінки, тільки з великого авторитету. Так само, як пророк Ілія був найбільшим пророком, вважався найбільшим пророком, його авторитет – зашкалював, можна сказати, це така вершина лінії пророків. Так само, власне, вони чекають сьогодні когось більшого. І Ісус питається, за кого люди мене вважають? Або за одного із пророків, закінчують апостоли. Ісус питається учнів безпосередньо, а ви за кого мене вважаєте?
І, звичайно, Петро, як сьогодні сказав, вважаємо тебе за Сина Божого. І це визнання вже повторюється. Декілька тижнів тому ми роздумували над уривком Євангелія, там, де учні потрапляють під час бурі у таку складну життєву ситуацію, де можна було і загинути. Після того, як Ісус каже бурі ущухнути, після того вони визнають Його, власне, Сином Божим. Насправді ти є Син Божий. Так само і сьогодні Петро визнає це, і Ісус каже, це не від крові і тіла вийшло, це не твій разум сказав тобі про це, але мій Отець вже сьогодні промовляє в тобі. І тепер Ісус починає розмовляти з Петром вже як з тою людиною, якої Він хоче довірити сьогодні велику місію. І Він одному з сьогоднішніх цих речень Євангелія, Ісус каже конкретно, що брами пекла церкву не подолають. Я тобі даю ключі від церкви, ти будеш цією главою церкви, що зв'яжеш, що розв'яжеш, буде відповідно розв'язано і зв'язано на небесах. І Ісус додає, і брами пекла її не подолають. Ісус навмисно бере своїх учнів на це місце, поганське місце. Ісус навмисно підводить людей, рибалок, простих людей з Галілеї, Він підводить сьогодні до цієї прірви, до тріщини, де дна ніхто не знає, і каже, що та спільнота, яка сьогодні започатковується в вас, вона є непереможною. Ця спільнота, яка започатковується в вас, вона, хтось постійно буде з нею воювати. Хтось постійно буде намагатися її зруйнувати. Але Ісус обіцяє, але брами пекла її не подолають. Сьогоднішнє Євангеліє – це можливість кожного з нас стати біля такої прірви. Ні, не тут в храмі. Тут в храмі є інша річ. Тут ми зустрічаємося з живим Богом, як у Його Слові, так у Євхаристії, коли ми приходимо до святого причастя у процесії, готові прийняти Ісуса, пригадую, не для благословення, але готові прийняти Ісуса, ми визнаємо тим самим, що наше життя там, за межами цього храму, воно відповідає тому, щоб сьогодні прийти і сказати, так, Ісусе, ти мій Пан, ти мій Господь, ти центр мого життя, і я сьогодні можу тебе прийняти до свого серця. Але кожен із нас протягом свого життя, чи працює десь, навчається, відпочиває, час відпочинку – це також є таким відповідним часом, коли стає десь на краю прірви, коли стає біля якогось такого місця язичницького, поганського, місця, яке випробує нашу віру, це може бути нова посада десь на місці праці, це може бути нова людина, яку ми зустріли з її поглядами, і безліч інших, власне, ситуацій. І або тоді ми стоїмо на стороні Бога і готові визнати, що Ісусе, нехай весь світ стане на голову, нехай весь світ перевернеться, але ти будеш моїм Господом, ти будеш моїм Богом. Кожен із нас стоїть біля такої прірви не для того, щоб у цій прірві або по її, принаймні, краях займатися, наприклад, паркуром і робити фотографії, так, як ми вміємо, наприклад, так це робити. Але це такий момент, щоб, власне, стати на стороні Бога і сказати, мені це не потрібно. Тобто, ця прірва не для нашої церкви. Ця прірва не для нашої спільноти, не для моєї родини, ні для мене самого. Сьогоднішнє Євангеліє, воно звертається також до кожної людини, яка таким чи іншим способом переживає життєву паніку. В той чи іншій ситуації, переживаючи, власне, таку паніку, десь може втрачати Бога. Наповнюється страхом, але Господь, як Писання так само каже, де, власне, є страх, там немає любові, там немає Бога. Сьогодні Ісус підходить до кожного з нас, до кожної людини в той чи іншій ситуації і, власне, питається, чи ти сам сьогодні визнаєш мене своїм Господом?
І, дорогі брати і сестри, від'їжджаючи в якісь далекі подорожі, не боїмося, що, власне, через ці 200 кілометрів, може тисяча, може декілька тисяч кілометрів, Господь приготує для нас якусь ситуацію, у якій Він має сказати нам щось важливого, щоб ми повернулися додому, повернулися іншими. Коли Господь підводить нас до тої чи іншої ситуації, чи то політична, чи економічна, яка визиває в нас певну паніку, не боїмося цього. Не боїмося, тільки це шанс для того, щоб ми визнали Ісуса тоді своїм Господом і Спасителем і сказати: «Ісуса, я вірю, що сьогодні оця яма, сьогодні оця прірва, ворота, брама аду, пекла, воно не подолає твоєї церкви». І кожна ситуація, як сьогодні з апостолами, така ситуація паніки, ситуація шоку, вона є тимчасова. Учні прийшли до цієї Кесарії, вони подивилися і повернулися. Так само буде з кожною нашою життєвою ситуацією, там, де ми навіть будемо допроваджені до паніки. Але я задам питання, але якими ми звідти повернемося? Якими ми повернемося з Кесарії Філіпової, Кесарії Київської, Кесарії, і то тепер кожен може додати назву, не знаю, може установи, в якій він працює, або інших міст, там, де Бога є мало, якими ми звідти повернемося? Чи не більш віруючими? Бо задля цього Господь іноді в таку довгу дорогу нас і посилає. Амінь.